дівчинка і море. Анатолій Качан. Дівчинка на кручі кам'яній дивиться на море, на прибій, а її довірливий кудлай гавкає завзято на курай. На курай, що котиться з дібров і стрибає з кручі стрімголов. Мимоволі дівчинка мала докорять собаці почала. Як тобі не соромно, кудлай, гавкати на вітер, на курай? Ми прийшли до моря не гулять, кораблі із мандрів виглядать. Не сьогодні, завтра, крізь туман вернеться наш тато капітан. Привезе корали чарівні, що ростуть в морях на глибині, і велику мушлю, у якій день і ніч наспівує прибій. Лащиться до дівчинки кудлай, лапу подає їй, вибачай. Потім разом дивляться вони, як махають веслами човни, як хапає чайка на льоту із води рибинку золоту. Ген стоїть на якорі судно, ланцюгами міряючи дно. За судном, як діти на воді, граються дельфіни молоді. І черкає парус небокрай, ніби лист від тата, зустрічай!